Міністр аграрної політики та продовольства України Роман Лещенко підписав із Федерацією риболовного спорту України документ про співпрацю. В історії взаємовідносин влади та спортивної і аматорської рибалки такої ініціативи ще не було. Для Федерації це перший офіційний документ із профільним міністерством. Перший раз за останні роки влада почула не тільки спортсменів, не тільки нас як громадську організацію всеукраїнську, а прислухалась до нас, як і до звичайних рибалок-любителів, яких мільйони у нас в Україні. Роман Лещенко зазначив, що в нашій країні не менше 8 мільйонів людей захоплюються риболовецькою справою. Але для такої кількості рибалок досі не існує сучасного правового регулювання і чіткої стратегії розвитку у взаємодії з державою. Питання для нас надзвичайно важливе, оскільки ми маємо мільйони українців, які хочуть жити в нормальній системі координат з правилами рибальства і з підтримкою держави. Тому для цього зараз пріоритет міністерства і Держрибагентства виписати правила, які будуть для людей. Документ про співпрацю – це перший крок до спільної роботи над врегулюванням всіх питань, які ніхто раніше не вирішував. А також він стане основою для діджиталізації сервісів для рибалок-спортсменів і аматорів. Наприклад, вже розпочата робота над кабінетом риболова. Цей сервіс дозволить знайти рішення, щоб рибалки змогли у законний і адекватний спосіб на засадах оплатності і без шкоди природньому середовищу та водним біоресурсам здійснювати вилов понад встановлених лімітів безоплатного вилову. В питанні інфраструктури – це розбудова належних умов для рибальства, підтримка державна. А саме головне – це максимальне спрощення всіх адмінпроцедур шляхом провадження цифрових рішень, які сьогодні напрацьовує міністерство спільно з Держрибагентством. В рамках цієї зустрічі був підписаний ще один меморандум про співпрацю між Федерацією риболовного спорту України і Державним агентством рибного господарства. Артем Рипенко, голова Держрибагентства, наголосив на значності цієї події в подальшому розвитку галузі. За підтримки міністра аграрної політики та продовольства ми будемо слідувати курсу щодо врахування громадської суспільної думки при підготовці найбільш важливих нормативно-правових актів, зокрема тих, що стосуються правил любительського і спортивного рибальства. 2022 рік для рибного господарства буде ознаменований ключовими змінами на всіх рівнях. Це реформа апарату Держрибагентства, територіальних органів, цифровізація сервісів та удосконалення нормативно-правової бази. Це масштабна робота, яка починається вже сьогодні.